Дуже багато дівчаток просило мене, щоб я поділилася, як я роблю закваску для хліба. Показую. Для цього нам знадобиться, що ти в'єся? Чарочка, ложка, банка, і житнє борошно, і вода. У мене є закваска, але так, щоб вам показати, зроблю ще одну. Значить, 2 ложки житнього борошна. Чарочка води. Так, і ще одна, бо густа. Все перемішала і ставлю отут на кухні прямо. Так, день другий, ось так виглядає наша закваска, я її годую. Столова ложка житнього борошна і ось так от водички. Перемішую і залишаю. Третій день годую закваску, так само. Четвертий і п'ятий день проводимо те ж саме, годуємо. Ложка того, десь 30 грам того, щоб воно було по консистенції таке, як сметана. Така більш густа сметана. От. І на п'ятий день вона готова. Ось так виглядає готова закваска. Я тільки що погодувала закваску, як перевірити, що закваска готова. Значить, беремо ложечку отакого, беремо якусь чашку, миску у воду. Кладці, якщо вона сплила, вона готова. У мене не спливає, тому що вона у мене з холодильника. Попугай прилетів. А якщо її я оставлю в теплому місці, то вона почне спливати, трошки набереться сили. От. І потім готовлю з цієї закваски опару. Потім випікаю хліб. Всім смачного хліба!